Попри численні втрати, росіяни намагаються все одно оточити Авдіївку, а його оборонців взяти у котел. Ворог одночасно штурмує наші позиції на двох флангах. На одному з них побувала наша знімальна група. Ексклюзивний репортаж воєнкора Станіслава Кухарчука. Далі. Село Первомайське, південний фланг Авдіївського напрямку. Через численні обстріли село перетворилось на суцільну руїну. Росіяни намагаються заволодіти населеним пунктом ще з літа минулого року. Але після початку важких боїв за Авдіївку інтенсивність штурмів зросла і тут. З командиром добровольчого підрозділу «Санта» ми прямуємо на позиції його мінометників. Попри ями та вирви на дорозі Володимир не скидає швидкості. Тут якби, треба думати, кого берегти, машину чи вас. Так що, якщо хочеш, я буду повільно їхати. Дуже багато дронів використовується. Камікадзе саме. Вже майже місяць росіяни безперервно штурмують Первомайське. Мета окупантів одна – розширити південний фланг. Без нього оточення Авдіївки не відбудеться. Оточення Авдіївки. Тому що, це ж фланги. Штурмувати місто в лоб вони спробували, нічого у них не вийшло. Тому саме оці підступи з півночі, з півдня, штурми серйозні, постійні йдуть. Друже, якось з позиції логіки пояснити взагалі цю війну неможливо. А те, що вони роблять такі ці штурми, це радянщина, це звичайна радянщина. Да, коли просто людьми закривається все те, що... Да, у них дуже великі втрати. І у нас є втрати, у них дуже великі втрати. Та попри шалені втрати, росіяни штурми не припиняють. На позиціях оборонців Первомайського підвищена бойова готовність. Будь-який рух ворожої техніки фіксують наші дрони. Кладбище де? От воно і є, я ж тобі за нього й говорю. Вони сьогодні на кладбище заходили позиції свої. Да. Не наші. На кладбище сьогодні заводили своїх. О. Оце і вони нас так бачать. Командири до бою. Камікадзе заходить на удар. Оп. Уже зайшов. Важкі бої йдуть буквально за кожну посадку. Артилерія та авіація не припиняють своєї пекельної роботи. То там, то тут постійно спалахують стрілецькі бої. Канонада просто страшна. Я навіть не уявляю, що зараз в посадках відбувається, тому що весь вогонь росіяни зосередили на посадках. Віталій командує розрахунком важкого міномету. Він у резерві на випадок штурму, тому без нагальної потреби в бій його хлопці не вступають. За паспортом чоловік – громадянин Російської Федерації, але воювати за Україну йому це абсолютно не заважає. Здесь мій дом, здесь моя стара родина, вже здесь з 2009 року живу. Люблю Україну. Как кто может сюда прийти, это то же самое, что если в мою кухню кто-то заселится и будет говорить, что это ихнее. С какого перепуга? Поэтому все должно быть красиво. Тримати цей фланг оборони Авдіївки хлопцям вкрай важко. За майже місяць безперервних боїв бійці дуже стомились. Але і добровольці, і воїни Збройних сил чітко розуміють, від їхньої роботи зараз залежить життя тих, хто безпосередньо обороняє місто. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».